сьогодні говоримо про те, як вибороти право працювати. Говоримо, знову ж таки, обговорюємо, бачите, дискусії такі тривають навіть поза ефіром. І кажемо про те, як владі порозумітися з підприємцями. Ну, от, власне, з нами на зв'язку зараз матимемо розмову Тамір Шейх, блогер, який також у своєму ютубі висвітлює цю тему і знає, що неодноразово коментував саме Майдан нинішній, який зараз. Доброго вечора. Доброго вечора. От, власне, що думаєте про Майдан? Бачила буквально день назад, ви опублікували відео, намагалися там зробити якусь аналітику. Що думаєте? Ну, во-первых, как бы в Украине у меня был не один бизнес, и я прекрасно понимаю, как бы, как развиваются события и сколько налогов было заплачено, собственно говоря. А, наверное, сейчас самый уязвимый класс, один из самых уязвимых после пенсионеров и малозахищенных верст населения, это, конечно же, предприниматели, да, потому что никто не поможет, то есть нужно выживать самому, а с учетом вот этих всех последних событий, которые резко, так скажем, снизили возможность финансово просто зарабатывать, то есть люди на грани выживания, и не только на грани выживания, это огромные долги, да, как правило, потому что бизнес подразумевает и кредиты, и аренды, различные платежи, и, конечно, я думаю, что вообще, то есть средний класс фактически под угрозой уничтожения. Ну, от, власне, ви казали, що і люди вимагають, я так розумію, що ви підтримуєте позицію відсторонення президента, його команди від влади, чи як? Ну, я б, наверное, не був так прямо ж категоричен настолько, но если президент і Рада не йде навстречу реальним пожеланням, как бы, то, естественно, може підніматися і такий вопрос. Ну и, власне, в этом... и, скорее всего, то так и будет со временем, потому что я не вижу движения навстречу. Ви також говорили там і про політичні забарвлення, зокрема, сказали, що, можливо, цей Майдан може бути комусь цікавий і за ним хтось, можливо, стоїть. Ну, однозначно, що просто так об'єднати, да, там, несколько сразу протестуючих групировок, тому що ведь речь йде не тільки про предпринимателів, а протестное настроение, в принципе, как бы они нарастают по разным направлениям. И если кто-то профессионально к этому подойдет, то я думаю, что результат будет очень быстрый на самом деле. С учетом уже прошлого опыта. Давайте объективно. Вы можете назвать прізвище, кто стоит за податковым Майданом в Украине зараз? Но я думаю, что несколько сразу политических сил рассматривают, в том числе вот этот Майдан, для того, чтобы реализовать свои цели. То есть один из претендентов номер один, возможно, это может быть и Петро Порошенко, в том числе. І, власне, як думаєте... Застаріла інформація. Вже розказують, що я взяв 250 тисяч доларів фонду відродження. Тобто я вже сарасенок. Я вже сарасенок. Це стара інформація. Я не говорю, що хтось щось взяв. Я говорю о том, що які сили можуть бути заінтересовані в цьому. Ні, я з вами абсолютно... Я підтверджую. Не то, що не просто зацікавленість. Ну, зараз я признаюся у вас в прямому ефірі. Давайте. Абсолютно підтверджую, всі політичні сили нами зацікавлені. Бо вони коло нас крутяться і хочуть нас прихватизувати. Але я відверто от у вас в ефірі, як то кажуть, розкаюся. Так, я продався. Сповідь. Фізичним особам-підприємцям, які вже 1,5 мільйона надіслали тільки на центральний рахунок, він у нас публічний, приватбанк, і заходьте, забивайте код. Ми на своїй акції зібрали 1,5 мільйона. І я вважаю мало, бо нас 1,810,000 ФОПів могли би по 100 гривень скинутися і взагалі купити разом з потрохами Верховну Раду. Ми над цим працюємо. Стоп. А ви від Ренка не переб'єте. Пане Сергію, повалення влади є у вас? Дивіться, такі, справді, в нашій спільноті є такі і агресивні вимоги, ми все-таки ще даємо владі шанс. Я вважаю, що Верховна Рада і президент мають шанс, якщо самоочистяться, відправить відставку Кабінет міністрів, викинуть отих засланих козачків, які дискредитують не тільки парламентську більшість, дискредитують всю систему влади.
і держава Україна. Є шанс, тому що ми максимально тримаємося, ми з усіма політиками спілкуємося, бо нам треба їхні голоси за наші законопроекти. Але ми і максимально дистанціюємося. Нас спочатку до Тимошенко, потім до Порошенко, потім до Медведчука, бо вони всі заявляють про нашу підтримку. І автоматично нас записують. А останнє з фондом відродження, я взагалі не зрозумів, звідки то ноги ростуть. От Пінчука. А, Пінчук, ага. Ну і, власне, поки у нас ще є спікер на зв'язку, хочу запитати, яким ви бачите вихід з цієї ситуації? Можливо, не потрібно, не знаю, вводити локдаун, чи навпаки, не знаю, компенсацію замість 8 тисяч гривень запропонувати, не знаю, по мільйону, можливо, доларів. Підприємцям вони будуть задоволені. Ну, давайте объективно смотреть, что у государства нет денег, да, чтобы давать действительно большие компенсации. А единственное, конечно же, что нужно дать людям работать. Это лично мое мнение. Это, наверное, самый лучший выход из этой ситуации. А, но какие-то, конечно, возможно, могут быть ограничения, учитывая, да, ситуацию с пандемией. Но все-таки основное – это не вводить каких-то жестких мер, и, в принципе, пойти на требования те, которые предъявляют ФОПы. Вот и все. И не такие сложные. Дякуємо вам. Дякуємо, що були з нами сьогодні на зв'язку. Нагадую, з нами був Тамір Шейх, блогер. Пане Олександре.